Рік листів щастям. Система відеофіксації порушень працює вже майже 12 місяців. Після тривалих випробувань 1 червня минулого року вона таки запрацювала. Відтоді штрафи за перевищення швидкості українські водії отримують автоматично. Та чи стали від цього менше порушувати, дізнавався Олександр Васильченко. Сучасні камери відеоспостереження і повністю автоматизована робота. На цих моніторах уся інформація з автошляхів міста. Де й наскільки перевищив швидкість водій. Системі відеофіксації порушень вже майже рік. Ця система потрібна для того, щоб у нас гибло як можна менше людей на дорогах. Нині в Україні працюють 49 камер відеофіксації. Розташували їх на потенційно аварійних ділянках доріг у столиці, Київській, Львівській, Миколаївській та Одеській областях. МВС звітують, за період роботи системи кількість ДТП з постраждалими на цих ділянках знизилася утричі. Вже цього року кількість ДТП з загиблими та травмованими зменшилась майже на 12%, кількість загиблих на 17%, з травмованих майже на 15%. Утім, тих, хто полюбляє проїхатися з вітерцем, багато, кажуть у поліції. Є такі водії, які перевищують швидкість регулярно. Таких постанов було винесено понад 1 мільйон 400 тисяч і понад 240 мільйонів гривень. Це та сума, на яку винесені штрафи цими постановами. Частка своєчасної оплати штрафів складає понад 86%. Що відповідає європейському рівню. Те, що стали їздити повільніше, помічають і самі водії. Ефект від камер, кажуть, є. Чесно кажучи, набагато повільніше, судячи з того трафіку, який зараз є на проспекті, і швидкісного режиму, то все-таки водії дотримуються правил. В основному всі знають, де камери висять, розташовані, і там знижують швидкість. Але в цілому це плюс. Запобіжником стали і штрафи, переконані громадські активісти. Стягнення з березня зросли вдвічі. За перевищення швидкості на 20-50 кілометрів на годину водієві доведеться сплатити 340 гривень. Перевищив більше, ніж на 50 – всі 1700. Там, де камери взагалі є по дорозі, водії теж водять обережніше, тому що елементарно швидкість потоку знижується, і ви вже не можете їхати настільки швидко, як їхали до того. Але камер досить мало поки що. Так, аварійність різко зменшується, і водії водять більш-менш безпечно. Там, де камер немає, вона залишається сталою. Збільшувати кількість камер на дорогах у поліції планують і надалі. Цьогоріч додатково розвісять понад 200 штук. І автоматизована система фіксації порушень охопить уже всі області країни. Також розширять функції камер. Вони фіксуватимуть проїзно-червоний і неправильний перетин перехрестя. А ще на дороги випустять автомобілі-фантоми. До тестового запуску вже готують 4 машини. Олександр Васильченко, Сергій Мясоєдов, подробиці телеканал «Інтер».